Начальник головного управління Національної поліції Миколаївської області Олександр Анохін та координатор громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий провели спільний брифінг. Дебати між Володимиром Зеленським та Петром Порошенком відбудуться 19 квітня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві відбувся спільний брифінг начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександра Анохіна та координатора громадянської мережі «Опора» Дмитра Баштового. Обговорили порушення під час виборів президента України. Протягом 31 березня та 1 квітня правоохоронці прийняли від громадян 81 повідомлення щодо можливих порушень. Також Олександр Анохін розповів про слідчі заходи щодо жінки, яка 1 квітня викрала виборчий протокол у працівників окружної виборчої комісії 129-го територіального округу. Основні види порушень – це такі: винесення бюлетнів, підкуп виборців, незаконна агітація, фотофіксація бюлетнів, пошкодження бюлетнів, порушення порядку видачі бюлетнів без пред'явлення паспорту. Інші порушення в більшості випадків – це відсутність у списках виборців або виявлення родичами померлих виборців в цих списках. По зареєстрованим порушенням нами було прийнято наступні рішення. По двом – внесення кримінальних проваджень за статтею 159 частиною 1. Складено два адміністративних протоколи по статті 173 і 183. Решта, 74 матеріали, були прийняті згідно закону про звернення громадян. У нас є зараз матеріал, який ми обробляємо. Є відеоматеріал, який ми дивимося. І процес, якщо... Якщо, на мою думку, я в виборчий процес не хочу втручатися, якщо воно не повикликає ніяких наслідків, то я думаю, що може бути прийнято рішення про закриття цього кримінального провадження. З точки зору нашого спостереження, Національна поліція відпрацювала на високому рівні саме в день виборів. Був забезпечений правопорядок на всіх рівнях і етапах підготовки для встановлення результатів по виборчим округам. Це як охорона виборчих бюлетенів від транспортування з окружних комісій до дільничних, так і навпаки. Це охорона правопорядку окружних виборчих комісій. І тут важливо зазначити, це саме контроль за входом і виходом до серверної, де вносились дані по виборчим протоколам. Дебати між кандидатами у президенти України Володимиром Зеленським та Петром Порошенком відбудуться 19 квітня на НСК Олімпійському. Далі про це у сюжеті наших колег з UA1. У день виборів 31 березня Суспільне мовлення, до складу якого входить і UA1, запросило на теледебати у студію кандидатів, які проходять у другий тур. Після оголошення екзитполів Володимир Зеленський та Петро Порошенко сказали – до дебатів готові. За законом про вибори президента, дебати коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних, суспільних теле- та радіоканалів. Їх проводять в останню п'ятницю перед другим туром. На цей раз це 19 квітня. Тривалість не менш ніж година. Учора на сторінці «Зе-команди» у Фейсбуку публікували відео, в якому один кандидат у президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого, Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте. За кілька годин Петро Порошенко відповів – готовий провести дебати на стадіоні «Олімпійський». Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Суспільна телерадіокомпанія готова провести теледебати на стадіоні. Про це сказав голова правління НСТУ Зураб Баласані. Назвав умови. Ми будемо робити дебати. Дебати будемо робити там, де нам дозволиться робити ЦВК. Бо є закон і проти нього не попреш. Тобто має бути чотири сторони. Порошенко, штаб Порошенка, штаб Зеленського, НСТУ і ЦВК, яке скаже, що так, та можливо, так, такий час можливий, такий день можливий. І основне, можливий державний кошт, на який все буде втрачати на це. Там кошт буде інший, ніж тут. І це буде набагато більше.
На запитання, чи можуть проходити дебати між кандидатами в президенти не в студії Суспільного, а на стадіоні, заступник голови ЦВК Євген Радченко відповів так. Наголошую на те, що це як можуть бути дві абсолютно різні форми, так і одна. Хто має надати гроші на проведення дебатів на стадіоні? Відповідь на це запитання в ЦВК пообіцяли оприлюднити згодом. Представники ж штабів і суспільного мовника сказали, зустрінуться окремо для обговорення питань щодо дебатів. Теми, які виборці вважають найбільш важливими для обговорення під час дебатів, після проведення соцопитування назвала директорка фонду демократичної ініціативи, який проводив національний екзитпол. Перше, це як досягти миру на Донбасі, як домогтися звільнення окупованих територій 42%, як подолати корупцію в Україні 40%, як домогтися зростання економіки 40%, програма розвитку України на роки, на всі роки свого президентства 39%, і ті проблеми, які будуть кандидат президенти вирішувати в першу чергу 31%. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. На цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Далі у ефірі продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНН дивіться вже о 13:30. До зустрічі!